Біля Миколаївської обласної державної адміністрації зібралось близько 45 людей. Серед них – волонтери, учасники бойових дій, члени громадських та політичних організацій. Тощо. До акції долучився учасник АТО та заступник голови громадської організації Асоціації учасників та інвалідів АТО Олександр Обуховський. Прийшов сюди підтримати цю акцію, ні капітуляції, тому що я сам є непосередственним учасником бойових дій на Донбасі. Я проти того, щоб відбувалися ці події. Це державна зрада, я вважаю, відведення військ, вибори і легалізація ОРДЛО, а також їхня амністія. Тому що я нещодавно встав зранку і подумав таке, зможу я, гуляючи у своєму місці, зустріти цього сепаратиста, цього і пройти мимо нього? Ні, я не зможу. Я в жодному випадку не зможу миритися з цим і не буду цього. Свою позицію щодо використання формули Штайнмайєра висловили також волонтери. Я вважаю цю формулу реально програшем, втратою тих сил, витрачених за 5 років, втратою позицій, того, чого домоглася країна за 5 років. Я вважаю це зрадою. Думаю, що неприпустимо поступатися тією територією, яка була оплачена кров'ю бійців, особливо з огляду на те, що жодного покращення за великим рахунком це нам не несе. З боку агресора нам вже пообіцяли, що вони виконувати не будуть, і заявили, що не мають контролю над місцевими, начебто, мешканцями, повсталими, нібито, насправді, терористами Донбасу, які захопили там владу. І ті, хто лільководить, ті, хто їми керує насправді, нам вже сказали, що вони начебто не мають над ними контролю. Отже, з їхнього боку дзеркального відводу я не очікую, що відбудеться. Пікетувальники зібралися, щоб передати голові Миколаївської обласної державної адміністрації Олександру Статніку документ з вимогами до президента України Володимира Зеленського, який підписали 24 жовтня. Люди хочуть, щоб домовленості за формулою Штайнмайєра відмінили. Представники штабу спротиву капітуляції з Миколаївщини також вимагають, щоб президент України Володимир Зеленський зустрівся з делегатами Всеукраїнського штабу спротиву капітуляції. 6 вимог у нас від штабу всеукраїнського. Саме головне – це вимагати відведення військ, відмінити особливий статус, перейти від нормандського, мінського формату до будапештського. Те, що вже і на 14 жовтня вимагали. От, і передати лист з цими вимогами до президента України через губернатора. До учасників акції вийшов голова Миколаївської обласної державної адміністрації Олександр Стаднік. Я передам цю позицію президенту України. Я думаю, що в нього таке ж розуміння, як у вас у всіх, що ніякої капітуляції і інших здання інтересів це неможливо. Я зрозумів, відчув, що тут зачитував. І скажу так, що від мене залежить, і що входить до моєї компетенції, я це зроблю, бо я вийшов і стою рядом з вами поруч. А по пунктам, я передам людям. Моя особиста думка, ніякої капітуляції не буде. Послухайте мене. Всі розуміють, що це вертикаль. Є люди, які цим питанням займаються. Розумієте? І це не один день. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! За словами інспектора сектору превентивної комунікації Андрія Євдокимова, порушень публічного порядку не було. Нагадаємо, 2 жовтня у Миколаєві відбулась перша акція «Ні капітуляції». Того дня волонтерка Ірина Абрамова подала заяву на проведення безстрокової цілодобової акції. Вікторія Андрушків, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.